На початку тижня з'явилася інформація щодо можливого забруднення річки Остер ніжинськими очисними спорудами. Мовляв, у річку зливають нечистоти чорного кольору. З цього приводу до облдержадміністрації надійшли численні скарги. Знайшли трубу, з якої йшла вода чорного кольору, і був запах. Відповідно, після проведення комісії, яка була проведена районною адміністрацією, було виявлено, що труба є технологічною трубою. Після очисних споруд вода поступає в річку В'юниця. 25 січня представники Деснянського басейнового управління водних ресурсів та департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації здійснили робочу поїздку до Козельця. Там було взято зразки води на аналіз. У свою чергу ніжинські спеціалісти дослідили воду на своїй території. Візуально не було побачити можливим якусь непрозорість або буру піну, або якийсь сторонній запах. Цього всього не було виявлено. Згідно наших всіх проведених аналізів, перевищення ми спостерігаємо тільки по залізу загальному, але це природній показник для нашої місцевості, і по невеличке перевищення по нітритіонам, десь у два рази. Всі інші показники знаходяться в межах гранично допустимих концентрацій. Відібрано вчора нашими колегами з Ніжинського району також проби у гирлі річки В'юниця, і вище відібрали для того, щоб порівняти фон. В принципі, перевищення зафіксоване тільки по залізу загальному. Після літнього скандалу навколо забруднення річки Остер, всі райони, через які вона протікає, мали б надавати інформацію про чистоту водоймища. Проте такі дані надала лише Носіївська районна державна адміністрація. І хоча поки ознак ймовірного забруднення не виявили, проте постало питання щодо роботи ніжинських очисних споруд. На моє глибоке переконання, ми повинні ініціювати якусь глибоку перевірку ніжинських очисних споруд, тому що, на моє глибоке переконання, я консультувався з спеціалістами, там просто не дотримується технологічний процес. У свою чергу представники Ніжина зазначили, що не проти перевірки, адже є всі документи та протоколи. Невдовзі спеціалісти перевірять роботу підприємства. Також всіх представників районних державних адміністрацій зобов'язали у найкоротший термін надіслати лабораторні аналізи води з річки, які будуть згодом опубліковані на сайті облдержадміністрації.